У 12 вона стала зв'язковою УПА, передавала важливі повідомлення, а нині їй 88. І Надія Ластівецька знову воює з росіянами за вільну Україну. Але тепер плете сітки та кікімори, маскувальні костюми для військових. Євген Соломін поспілкувався з жінкою. Ото таке легеньке, що мені під силу вкрутити, як хочу. Як мені за високо чи за низько, то там на коліна кладу. Ну, як можу, так все рятую. Пані Надія організувала майстерню у власній кімнаті. Тут є все необхідне. Саморобна рама з набитими цвяхами, сітка, нарізана тканина кольору хакі, мішковина. Усе має бути під руками. Сьогодні жінка робить кікімору – маскувальний костюм для українських воїнів. Господи, поможи. Так, тут є позначки, звідки починати в'язати. Жінка у свої 88 стала волонтеркою, почала плести сітки для фронту. Каже, хто хоче робити, шукає спосіб. Ну, і хто не хоче, то й шукає причину завжди. Ну, я би хотіла робити, скільки мені Бог там допоможе. Я рада, що знайшлася така робота. Спершу пані Надія ходила плести гуртом, але їй важко було стояти та нагинатися, тому тепер працює вдома. Якщо тут зробити один раз блуд, помилку, то все, то вже хоч плач. То так трудно виправити, як на вишиванці, як хрестик не там поклав, то вже все. Не маєш права думати, мріяти ні про зле, ні про добре, а ти про погано, а весь час тільки тут, щоб не допустити помилки. Колишня зв'язкова УПА була впевнена, що Росія не дасть спокою Україні. Ще малою Надійка бачила, як росіяни масово вбивали українців. Її з братами, сестрами та тисячами етнічних українців, які проживали в Польщі, примусово депортували. Когось у Сибір чи Колиму, а родині Надії вдалося залишитися на Тернопільщині, а потім перебратися на Львівщину. Там дівчина і познайомилася з бійцями УПА. Всі, якщо не був безпосередньо УПА, то давав харчі, так що всі допомагали. Якщо там щось таке було, треба передати, пишуть записку, і там треба передати. Ну і мені вручають, допустимо. І я кажу, твердо тримай, занеси до тої хати, і там називають, але нікому, тільки господару або господині, більше нікому і нікому не показуй. Ну, я в третьому класі була, то не так вже могла було би прочитати, якби може, але не треба дивитись, то не треба дивитись. У дитинстві Надія допомагала УПА, які боролися з московитами, а тепер ЗСУ, які воюють з ними ж. Все життя в боротьбі, констатує волонтерка. Я навіть би пішла взамін, щоб когось за мене заміняли, якогось молодого хлопця. Ну, я вже прожила все. Так, за розмовами, Надія оздобила чергову деталь військового костюма. Пані Надія не сумнівається, що українці переможуть у цій війні, але знає, їй доведеться ще сплести не один костюм та сітку. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.